А, зашпотати його. То тому треба принести окулярі. А де муза дів окулярі? Я не пам'ятаю. Ту я їх десь лишив, ні? Ай, ну. Помогло? Не помогло? Помогло, добре. Я не міг порозуміти, що за... то-то. Ну все, на, ти заслужив. Бери. Бери цей окулярі. Хочу відійти. Добре. Ну, коротше, Тома ще надівся, як то будете його не рішити.